Весь шлях позаду. Вирішальний удар. Рівне проти Києва. Бакінський проти Сірого. Удар! Бакінський відбиває! Кардинал! Володар Вібет! Кубка України! Ось так! Ось так! Обійми та сльози радості після фінального свистка. Кубок України із футзалу. Вперше в історії підкорився команді із Рівненщини, досягнення до якого кардинал Рівнестандарт йшов з моменту створення. Сьогодні вірили, що ми переможемо. Втім, однієї віри на шляху до історичних звершень ніколи не було достатньо. Рівняни із першої кубкової гри голосно заявили про свої наміри. У двоматчевому протистоянні на стадії 1/8 фіналу команда із Рівного змила львівський «Інайті» 9-2. У чвертьфіналі хлопці Олександра Бондаря обіграли аматорський «Атлетік Футзал» із Дніпра 5-0. Далі важкий та виснажливий півфінал. Суперник надпринциповий – львівська енергія. Саме львів'янам рівняни віддали кубок у 2011-му, фінішувавши за крок від трофею. Опісля дійти до фінальної стадії команді жодного разу не вдавалося. Ваги протистоянню додавало й те, що рівнянам довелося грати на домашній арені енергетиків. Відтак на грядущий матч концентрація була максимальною. Рівняни зробили ставку на гру від оборони. Тренер вирішив, що маємо десь трошки віддати ініціативу, того, що в нас не така велика обойма гравців. Десь сиділи, терпіли. І як виявилося, страждання були виправданими. Хоч і рівняни пропустили першими, втім завдяки голу від Михайла Волянюка відновили паритет. За основний час та два овертайми виявити переможця не вдалося. 1-1. Відтак доля путівки у фінал визначалася в серії післяматчевих пенальті. Рівняни пробили без жодної помарки. А от львів'яни двічі схибили. 4-2 за серією і така бажана перепустка у головний матч Кубка України. Там рівнянам довелося грати із київським хітом. Будемо готуватися, будемо розбирати і як Бог дасть, тим будемо грати. Недаремно граючий тренер кардинала Рівнестандарту згадав вищі сили. У фінальному поєдинку була й своя доля везіння. Рівняни проти киян застосували ту ж зброю, яка дала результат у матчі з енергією. Гра від оборони, дисципліна та концентрація протягом всього матчу. Як і у півфінальній грі, хлопці з Рівного пропустили першими. Зрівняли рахунок на старті другої половини завдяки удару від Сергія Кравчука. Ті ж самі 1-1 по завершенню основного часу та овертаймів. Знову справа дійшла до пенальті. Рівняни реалізували 5 спроб, кияни оступилися з останнім ударом. Ми вірили до останнього, як зайшли в роздівалку, як приїхали на цю арену, так і до останньої секунди вірили, що ми сьогодні переможемо. Це фінал, я рахую, хто більше хотів, хто більше бився, хто більше віддався на паркеті, ну, то того сьогодні і кубок. У підсумку Ілья Бакінський став кращим голкіпером, а кардинал Рівнестандарт здобув перемогу у другому за значенням футзальному турнірі України. Історична звитяга команди з Рівного. Капітан команди Михайло Волянюк разом зі своєю командою отримує трофей в своє володіння. Для граючого тренера рівнян Олександра Бондаря це перший трофей в якості наставника. Сльози самі котилися після гри. Не міг стримати, навіть на установці теж. Ну, сьогодні вранці встав, взявши телефон до рук. Фейсбук мені вперше показав, що 5 років тому я виграв кубок в Польщі. Можливо, це знак, хлопцям кажу, дрібниць не буває. Кубок виграв 5 років тому, сьогодні ми теж забираємо кубок. Повернувся колектив до Рівного у неділю вночі, але відданим фанатам, які з року в рік чекали на трофеї від своєї улюбленої команди, пізній час не був перепоною. Зустріли володарів Кубка України з усією рівненською гостинністю. Кубок в Рівному, можна спати спокійно. Вадим Мороз, телеканал ITV.